Привіт! Зараз осінь. І ми підемо на прогулянку. Осінь. Ось коли ми одягаємо пальто та беремо парасольку. Восени може бути сонячна, а буває хмарна. У природи немає поганої погоди. Міст. Річка. Калюжа. Я одягаю пальто, дощовик. Я взуваю чоботи. На вулиці сонячно, хмарно, вітряно. Йде дощ. Восени листя змінює колір. Це листя. Листок. Листя. Листя має різні кольори. Червоне листя. Зелене листя. Жовте листя. А це листя сухе. Листя зелене, червоно-зелене. Падає. Біжить білка. Шишка. Коли похмуро, хочеться затишку. Тому ми підемо у кафе. А ви любите осінь? Що вам подобається або не подобається? До речі, на цьому каналі ви знайдете ще більше відео простою українською. Щасти та до зустрічі у наступний раз!